Сьогодні на початку традиційної щотижневої апаратної наради з актуальних питань життєдіяльності регіону голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко у своєму виступі торкнувся резонансного питання ситуації щодо затримання запорізького бізнесмена Євгена Анісімова. Любые комментарии, то есть любые слова, это будет моим оправданием. А мне не в чем оправдываться. Поэтому лучшим комментарием сложившейся ситуации это будет моя работа.